Я нагадаю, що ми чекаємо насправді на брифінг, який має відбутися за участі Лешика Бальцеровича та Івана Міклаша, які мають розповісти про стратегію уряду і впровадження реформ. І зараз будемо розпитувати в Гліба Вишлінського. Я нагадаю, це виконавчий директор Центру економічної стратегії. Бачимо, що Гліб вже є з нами на зв'язку. Доброго дня, Гліб. Доброго дня. Хотіли у вас розпитати щодо ось цих стратегій впровадження закордонного досвіду на українських реформах. На вашу думку, на що особливу увагу потрібно звернути, наприклад, Лешику Бальцеровичу та Івану Міклашу, і наскільки легко буде впровадити все те, що вони задумали, керуючись на своєму досвіді в своїх країнах, в Україні, зважаючи на її особливості, в тому числі і корупційні? Тут важливо зазначити, що Іван і Лешик, вони є скоріше модераторами, тобто координують цей процес. І те, що ми бачимо, це те, що, наприклад, план дій уряду, який був презентований власне цією групою і був презентований Володимиром Гройсманом, він був підготовлений основному галузевими міністерствами, тими, які відповідають за державну політику в цих сферах. Але просто рамка до підготовки цих розділів, загальні принципи і цілі, вони були вже узгоджені і розроблені, наскільки я розумію, цією групою. Тобто, фактично, це є продукт, де міжнародний досвід скоріше полягає в організації роботи та в загальних підходах до підготовки документу, ніж в, як це раніше було, часто просто перенесені міжнародного досвіду чи досвіду якоїсь конкретної країни на ситуацію в Україні. Друга важлива річ, яка тут є, це те, що ваше друге питання, наскільки це все буде успішно, це тут є особливість в тому, що особливо Іван Міклаш, також Лешик Бальцерович, але меншою мірою, вони є не просто міжнародними консультантами, а вони були чинними політиками, провідними політиками в своїх країнах. Іван Міклаш 8 років був віце-прем'єром Словаччини, і відповідно ми зараз вже в цій роботі бачимо, що набагато більше уваги приділяється питанням організації політичного процесу, роботи уряду, вироблення державної політики, комунікації, узгодженню інтересів в парламенті, те, чому раніше увага приділялася набагато менше. Дякуємо, Глібе.